повседневной жизнедеятельности и в бою. Як от з АТО вже тільки от розпочалася така біда в нас в країні, я вирішив піти, стати справжнім чоловіком. Три рази я вже туди їздив і вже 2 роки і 9 місяців я служу тут в частині. Я радий, що попав сюди, у нас вже злагоджений колектив, мене тут цінують, поважають. Артилеристи Богівійні. День ракетної військ і артилерії – це, напевно, те ж саме професійне свято, як і будівельника, як і художника, інженера. І цей день є особливим, тому що в цей день є що згадати, є про кого згадати. А особливо військові, які служили на сході України, пройшли війну. І цей день також є і святковий, тому що життя продовжується, в житті народжується. До нас приходять нові люди, стають військовослужбовцями різних спеціальностей. А це означає, що вони в майбутньому отримають цей неоцінений досвід від своїх побратимів старших, які вже досягли його під час своєї військової служби.